Конкретно фамілія, хто не працює лідівським? Я директор філіалу. Хто не працює? Я не працюю. Ви самі по власному бажанню звільнили. Успокойтеся, товариш. Ви ще були в проєкті цього Нібулона, як я працював у тому цьому. У фірії йти, так? І що, за що не пішло? Вашій близько не було. Ну, лучше скажіть, скільки ви проробили в колхозі? В колхозі? Так. Яка різниця? Я можу по закону... Що йому? Ви куди кричите? Що доповідати, чи що сюди туди? Я просто, це прес-конференція, і я дуже... Ну, прес-конференція не визнає його біографії і історії. Я не маю знаєш, хто ви, де ви працював, коли він був в колгоспі, ким працював, де працював Ратурський, як він був в колгоспі, що ви починаєте? Це не відборні, це не ваші колгоспі збори. Ви вчора таке робили конфлікт. Дивіться, що ви перетворюєте прес-конференцію. Я знаю вашу задачу, заглушити, ви користуєтесь комуністичними методами кигибійськими, там, де вчився ваш Ратурський. Ви прийшли заглушити, кричати, біографію, це прес-конференція, це не збори. Тому що я не годий їх перекричати, де це я один. Тут сидить бригада Ратурського, провокує. Я можу сказати, це є директор, зацікавлена особа, де ти був. Та яка різниця до вам, де він був? Землю віддайте людям. Що ви нервуєте? Я не нервуюся, з вами нервувались. Я спокійно глею. З вами інакше неможливо розмовляти. Ви привикли закривати людям рот. А тепер ви його не закриєте. Тому що вони об'єднали трудовий рух. Є ми, є Київ. Є прокуратура, є президент, в кінці кінців, ми доберемося. І ви будете відповідати всі, хто не дав людям землі. Тому що по закону, по конституції, вони повинні мати землю. Де б вони не працювали, ким би вони не були. Це живі люди, це не худоба, це не економічна скотина вам. А чого я вас маю слухати? От людина сказала, я вас не знаю. Це прес-конференція. Ви маєте право задати питання. Ми не прийшли вас слухати. Задавайте питання. Нікому, нікому. Тут пів Нібулона сидить. Пів Нібулона прийшло. Вашу вуха закриті, чи що? Пів Нібулона привели. Люди до вас говорять, що закрити людину. Я його захищаю. Ви захищаєте? Пів Нібулона привели сюди. Та ви теж Нібулон представляєте. Чого Ратурський не прийшов сюди? Пів Нібулона сидить, а чого Ратурський не прийшов? Він що боїться? Він злякався. Ратурський боїться правди. Він прислав вас, щоб ви кричали. Він вам платить, і ви тут ходите як лакеї і кричите. А ці люди борються, і тому ми на стороні цих людей. Зрозуміло? І землю ми їм віддамо, тому що вона їм належить. Не в Литовському, а цим людям. Коли їм вчили, слухайте, можна ви кажуть, що ні, це про конференцію. Ні, я до вас питаю. Скажіть, будь ласка, я не в колгоспі, ви, я до вас на ви. Я кажу, до вас теж не будь ласка, сядьте там. Я тут стою. Що ви так хвилюєте? Я не хвилююсь. Я сажу, ви кажете, я хвилююсь. А ви до мене, я до вас не біжу. Я тільки хочу вас питати щось. Просто спитаю. Скажіть, будь ласка, чому села вимерли? Мене цікавить. Ви кажете, вимерли села. Да, чому? Чому? Скажіть, будь ласка. Така політика проводиться економічна. Політика лишнього населення. Скажіть, будь ласка, кругом Лідівки села чого вимерли? Ви запитайте свого голову. Чого кругом Лідівки села вимерли? А Лідівка живе. Ви запитайте це. Ви запитайте це.